От, мене звати Альона. Наразі я QA в компанії NX. До цього працювала в софтсерві, в чернівецьких компаніях Catalyst та Evox. Маю майже 6-річний досвід в тестуванні, в різних проєктах, і в UI, і в веб, і в десктопних, і в мобільних програмах, і з базами даних працювала, і з кубами. Тобто наразі я намагалася цією презентацією згрупувати свій досвід, якось так, вивести щось таке загальне, що можна було би використовувати потім в менеджменті нашого тестування. Ось. Напевно, кожен з вас знає, що це таке. Напевно, кожен з вас знає, звідки з'явилося це слово. Напевно, кожен з вас колись вже знаходив хоч один баг в житті, а може і не баг, може і не один, а може і тисячі, і мільйони, і все таке інше. От, ми знаємо, що це можуть бути різні помилки в різних програмах, в коді, в дизайні, будь-де. Ось, і відповідно, ми як тестувальники маємо пропрацювати саме з цими невиносними такими тваринками і координувати з ними нашу діяльність. Це також болюча тема для кожного тестувальника. Напевно, не тільки для кожного тестувальника, а й для дева. Коли ти кажеш, що це баг, він тобі каже, що це по-любому має бути фіча. І коли ви починаєте сперечатись, чи це баг, чи це фіча, треба визначитися конкретно і остаточно, щоб вже зупинитись на тому, чи ми мусимо це фіксити, чи не мусимо це фіксити. Остаточне рішення зазвичай за ким? За BM, або за спекою, або за менеджером. Якщо ви, звичайно, не можете домовитись про це самі. Але бувають такі випадки, що домовитись ви не можете. Ось, відповідно, коли ви визначили, що це таке не фіча нашого програмного продукту, а це баг, ми починаємо з ним працювати. Ось, ну це відповідно до попереднього слайду. Баг чи не баг. Ось, ми починаємо з ним працювати. Перша наша таска така, це визначити, звідки він з'явився і чому. Коли його нема, а потім він з'являється, ми мусимо знайти причину, чому він з'являється, або чому він не з'являється. Відповідно, коли ми вже знаходимо причину цього бага, ми можемо його віддати нашому девелоперу для того, щоб він його пофіксав. Ось. Ну, це ви знаєте, це наше повсякденне життя. Тобто ми мусимо його зарепортити, ми мусимо його зрозуміти, ми мусимо його заскріншотити, щоб потім пояснити, хто такий девелопер, що це таке, звідки воно взялося і як воно виглядає. Ось, ми мусимо знайти, звідки він з'явився і чому, тому що поруч із ним може бути ще один баг. Відповідно, якщо ми не знайшли його друзів, які сидять під пальмочкою, то вони собі можуть побудувати хатку і зробити нам critical failure, який потім знайде клієнт і скаже: «Оу, чуваки, ви щось не то зробили». Ось, відповідно, ми маємо його адекватно оцінювати, тобто не робити з мухи слона, і не применшувати пріоритетність цього багу, якщо він дійсно такий серйозний і критичний. Ось, відповідно, запам'ятовувати їх такі варто. Варто, тому що кожен баг – це ваш експіріенс, і потім, куди б ви не приходили, то як ви його знаходили, то як ви його фіксили, то як ви його описували, воно завжди лишиться з вами і буде допомагати вам в наступному ваших проєктних роботах. Ось, ну і відповідно цінити. Звичайно, баги ми повинні цінити, повинні завжди це робити, для того, щоб наша робота адекватно оцінювалась. Ось, відповідно, коли ми пропрацювали вже з нашими багами, знайшли таку кубку, розібрали їх, зарепортили, варто би нам просто для самих себе визначити, які це були баги, чому вони виникали і що з ними робити. Тому що якщо ми не будемо цю інформацію якось ієрархізувати для себе і її розуміти, то відповідно ми не будемо робити висновків. Якщо ми не будемо робити висновків, то нам буде тяжко потім ставати кращим в своїй роботі. Ось, коли я задалася питанням, якими бувають баги, перше, що прийшло на згадку, це ми всі знаємо майже цей ресурс про тестінг, це те, що вони серйозні. По серйозності вони бувають критичні. Це ті баги, без яких наш продукт не може працювати. Значні – це
які може працювати, але вони настільки серйозні, що воно буде впливати на ефективність нашого продукту. Незначний – це щось таке маленьке, що може почекати, в принципі, і потім пофікситись. Ну і тривіальний – це взагалі там незначний, там якась кома, наприклад, там, або пара пікселів в дизайні. Але бувають вони по пріоритету. Відповідно, може бути дуже серйозний баг, але він буде не пріоритетний. Це, наприклад, ну, у нас є якийсь дашборд, да, і у нього ще в стадії девелопменту там частина, яка відповідає, наприклад, за список клієнтів. Тобто, це дуже критичний баг, оскільки він серйозний, без нього не буде працювати наша програмуліна, але наразі у нас по пріоритетності стоять вищі задачі, та, і ми його не будемо фіксити ось так зразу, тому що ми ще не дофіксили те, що у нас є. Відповідно, у нього високого пріоритету не буде. У нього буде або середній пріоритет, оскільки він у нас на наступні релізи запланований, або низький. Високим пріоритетом це те, що ми маємо пофіксити вже зараз в цьому релізі. Ну і картинка, то так само ви, напевно, вже зустрічалися з такою ситуацією, коли пофіксили один, а з'явилося ще 10. Само буває. Ось, а це моя улюблена класифікація, так само з того ж протестінгу, це по частоті виникнення багів. Це коли ви знаєте конкретно, звідки він з'являється, чому він з'являється і де він з'являється. А наступні баги, вони з'являються або час від часу, або на певній конфігурації. У нас був такий таємничий баг, який з'являвся на окремому білді IE7. Причому його ніхто більше не міг побачити, оскільки того білду ніхто більше не мав. Дуже цікавий був баг. От, він той виникав завжди на тому конкретному білді. Бувають баги, які ми не можемо зловити взагалі, і вони, здається, що вони виникають іноді. Або взагалі там один раз побачив і більше не бачив. Але моя практика показує, що таких багів, як одиничний випадок, або який іноді виявляється на окремій конфігурації, таких в принципі не буває. Це означає, що ми просто не знайшли його причину і не можемо його відтворити. Після цього я знайшла інший ресурс, який розказував нас, що у нас є баги по його джерелу. Відповідно, я в своїй практиці не бачила дефекту, вивчаючи якусь документацію. Я так собі підозрюю, що це баги якихось туторіалів неправильно написаних, або ще якоїсь документації. А от документація, дефекти специфікації, так само, які відносяться до дефектів документації архітектури, це є системні документи, які ми, якщо ми погано їх розуміємо, то однозначно робимо баги. Відповідно, наскільки ми розуміємо ці всі документи, настільки у нас буде хороший продукт. І дуже варто багато приділяти уваги тому розумінню не тільки тестувальника, а й девелопера. Відповідно, документація по дизайну – це та ж сама специфікація, яка нам розказує, яким чином має відбуватись все те, що ми бачимо на вебі, на сайті або в аплікейшені. Дефекти коду – це зрозуміло, хтось там щось неправильно накодив або зробив помилку, опечатку і все таке інше. Так само буває, що ми самі помиляємося при написанні тест-кейсів. Ми там собі подумали, що це має бути так, а, наприклад, в документації специфікації або по дизайну це не описано. От, ми вирішили, що це має бути так, а потім виясняється, що таки бізнес-аналітик мав щось інше, і ми виявляємося неправі в тому, що ми написали неправильний тест-кейс. Ну і відповідно, якогось юзер-мануалу. В них так само бувають помилки, бо всі ми люди, всі ми робимо помилки. О, після цього взагалі дуже цікава. Я так підозрюю, що це стара, що вона просто розбила по типам ці всі баги, і їх надто багато. Я спробую в двох словах. Це системні баги. Коментар в коді, помилка компіляції, це все стосується коду. Помилка тестових даних – це якщо ми забили якісь там абсолютно неадекватні дані в базу, і коли наша аплікація, наприклад, їх обробляє. Помилка бази даних, так само, як і помилка тестових даних, вона не стосується нашої роботи, вона стосується роботи.
ці тестові дані. Ми це все маємо знати і маємо розуміти, звідки можуть бути ці тестові дані. Наприклад, у нас був такий цікавий випадок, коли нам в базу даних загружав, була вигрузка якась, вона загружала дані в базу. І дзвонить клієнт, причому це був тікет, такий конкретний тікет через підтримку, і каже, що ви там нам в базу абракадабру набили. Ми довго розбиралися, дні два, виявилося, що у нього було окреме замовлення для якоїсь компанії, яка окремо їм робила загрузку. І десь ці загрузці був баг, вони пропускали просто неправильне перекодування, неправильне, і відповідно ці дані грузилися нам в базу. Відповідно, наш звіт показував ті ж самі криві дані. Дизайн – це найлегше, найкраще, найцікавіше. Або він просто не описаний, або його, він описаний, його нема, або він неправильно описаний, або зроблений, або він просто незрозумілий. Просто його написала, ви робіть собі, як хочете. Далі, ну це ми всі знаємо, boundary values. Коли у тебе, тобі кажуть, що ти маєш там, наприклад, забивати цифри з трьома нуликами, а програміст просто забув, і ти можеш туди трильйони писати. Це так само баг. Інтерфейса. Так, потім код почався знову. Логічні помилки коду. Це коли просто закодили, ніби правильно воно працює, але нелогічно. І коли код нам видає неправильну якусь помилку. По типам. Помилка навігації. Клікаємо, наприклад, на лінку мій, клікаємо на лінку продукту. Коли ми занадто сильно, занадто багато, наприклад, користувачів завели на той код, і він просто не витримує і валиться. Коли у нас кроки йдуть непослідовно, один через одний, це так само баг. Ну і коли ми просто не дотримуємося стандартів. Є так само стандарти для написання коду, є так само стандарти для написання документації. Це так само баги, і ми мусимо на них звертати увагу. Про це ми вже трошечки казали. Це про документацію, коли нам просто не описали, коли нам описали, але якось дуже неадекватно, невірно, або описали так, що ми починаємо сваритись. У нас була така теж цікава дуже ситуація, коли нам каже клієнт, зробіть мені перевірку на адреси. Там має бути тип населеного пункту, місто, крапка, кома. Має бути тип вулиці, наприклад, там вулиця, провулок, там все таке інше, крапка, кома. Я його питаю, яким чином ви забиваєте адресу? Ми ж зазвичай пишемо, як там вулиця, наприклад, Городоцька, кома, вулиця, крапка, пробіл, Городоцька, кома. То крапка з комою, ну, нам якось в перевірку зовсім не виходило. Але програміст зробив так само, як було написано, тобто місто, кома, крапка і все таке інше. Він каже, ну та, правильно, забивати, так, вулиця, крапка, пробіл, все таке інше. Ми переробляємо ту перевірку наново, здаємо. Повертається нам та таска, він каже, ви зробили не по спеці. Ми кажемо, ну як не по спеці, якщо ми вас питали? Ви ж питали про пробіл після типу. Ну, виявилось, що у нього має бути Городоцька, пробіл, вулиця, крапка, кома і так далі. Тобто так само ми маємо розуміти конкретно, що має це робитись і яким чином це має робитись. Оскільки якщо ми його неправильно розуміємо, тоді ми і неправильно це робимо. Так само бувають системні помилки. Комп'ютер десь залежав, Windows впав, помилки тест-планів, тест-кейсів. Так само ми всі не ідеальні, якийсь менеджер там десь упустив якийсь пункт і ми про нього забули. Типографічні помилки – це просто синтаксичні опечатки і все таке інше. Вони так само бувають як в документації, так в коді і в дизайні. Ну і коли ми неправильно якусь перемінну оголосили, вона працює, але працює неправильно. Відповідно, що ми маємо? Ми маємо купу типів, ми маємо купу пріоритетів, купу розподілу по серйозності. І, в принципі, тяжко з цим всім зорієнтуватися, визначитися і зрозуміти, на що це нам взагалі треба. Що я вирішила зробити? От,
Я подумала, що буде непогано їх згрупувати так, щоб було легше розуміти, звідки вони являються і що з ними робити. Перша група логічна. Оскільки у нас всі окремі помилки логічні стосувалися саме побудування логіки коду, ніхто зазвичай не звертав уваги на те, що у нас функціонал просто може працювати нелогічно. Тобто він написано правильно, все працює по спеці, але просто ну, нелогічно. Це може бути там нелогічно, наприклад, прокладений маршрут. Тобто його можна було би прокласти, наприклад, наперед, та, а він обходить там десь збоку. Тобто він правильно намальований, він по спеці зроблений, але просто він не є логічним, оскільки людина може пройти коротшим шляхом замість того, щоб іти довшим. Це може бути нелогічний функціонал. Ну, так само, що я розказую. І нелогічно просто, наприклад, користувач там. У нас є конкретний user journey, що користувач має проклікати конкретні лінки по конкретних степах. Але бувають такі користувачі, які не йдуть по конкретних степах. Вони можуть там обійти якось там, наприклад, подивитися перед тим, як покласти товар в корзину, вони можуть подивитися ще по іншим категоріям. А у нас, наприклад, прописано конкретне user story, що він подивився, клікнув, поклав в корзину, купив. На це теж варто звертати увагу, тому що дуже часто саме логічні баги, вони не, ну, на них не звертають уваги. І вони дуже складні, оскільки тобі тяжко доводиться пояснювати, що ти маєш на увазі, і що це не прописано в специфікації, і що на це дійсно варто звернути увагу. Друга група технічні, все, що стосується коду. Як ми неправильно оголосили, неправильно написали, зробили опечатку, помилилися в даних, це все відноситься до технічної групи даних, багів. Комбіновані, це найцікавіші баги, котрі можна віднести і туди, і туди. Ось тут є на скріншотику, наприклад, період дії та вхідному параметрі звіту. І у нас є якийсь список, який ось підпадає під цей період. Тобто він у нас з 1.04 по 15.08. Тобто він, в принципі, в ці дати він ще має діяти, але він не потрапляє. В принципі, цього не було описано ні в специфікації. В принципі, девелопер каже, що він має потрапляти, коли ти вибираєш саме конкретний проміжок, наприклад, з 1 по 15. Ми кажемо, що типу, ну, мав би потрапляти, тому що це логічно. В принципі, це є помилка і дизайну, і помилка логіки коду, ну і помилка, скорше за все, документації. Локальні баги, локалізовані конкретно або на Android, або на Mac, або в нашому коханому IE. Тобто, якщо ти бачиш якийсь баг в IE, це не означає, що він буде в Firefox десь присутній, або в Opera, або в Chrome. Відповідно, він конкретний, локалізований, або може бути на Windows, або може бути в браузері, або може бути просто там десь на комп'ютері щось не спрацювало і здалося, що це баг. Дизайну. Тут, напевно, є хтось, хто пізнає цей скріншот. Ну, ви бачите, що текст уповзає далеко, а там взагалі текст для коментаря можеш розтягувати собі як хочеш, і хоч можеш розтягнути його собі вертикально, поставити так, що тобі літери, он тако, текст стоїть вертикально. Або це неправильний, незрозумілий дизайн, або помилка якогось інтерфейсу. Ну, або так само типографічні помилки, опечатки, які ми потім бачимо на сайті або в аплікейшені. Ось це найцікавіша група, мені так здається, коли порушені зв'язки. Їх дуже тяжко відслідкувати і тяжко потім пояснити, звідки вони взялися, оскільки девелопер зазвичай, коли кодує, він собі думає, що він зрозумів, то все правильно. Ну, обидві ці групи, вони, ну, ідентичні. Тобто десь щось неправильно пов'язано. Може бути якась функція належати, наприклад, одній кнопці, а хтось помилився і замапив на іншу кнопку, і воно неправильно працює. Ну і документація. Документація, наші кохані BA, які зазвичай або щось пропускають, або щось незрозуміло пишуть,
Або неправильно пишуть, не дотримуючи стандартів, ну, або пишуть так, що ми їх не розуміємо нормально. Ось, коли ми все це згрупували, ми вже маємо собі якесь порозуміння з цими всіма багами і можемо подумати, що з цим робити. Дуже довго до мене доходила ідея, що з цим робити, на що мені ці всі групи взагалі потрібні. Допоки ми не почали вводити на проєкті використання метрик. Почали ви приводити використання метрик на проєкт тоді, коли здалося, що щось у нас працює неефективно. Тобто, або ми не дотримуємося там якихось часових проміжків часу, або у нас забагато багів, ну, клієнт незадоволений. Ми сподівалися визнати причину, що сталося, де у нас геп якийсь, що нам з цим робити, яким чином цю ситуацію взагалі виправляти. Тоді ми почали збирати метрики. Що це таке? Метрика – це то, що ми вимірюємо в чомусь і візуалізуємо. От, наприклад, у нас є така стандартна, звичайна діаграмка, яка може бути зрозуміла всім, тобто, що у нас 25% блокуючих багів, 9% високим пріоритетом, 64 нормальні і два такі невеликі, якісь там незначні баги, які нам не потрібні. Ну, які нам потрібні, але наразі ми їх не мусимо фіксити. Тому для того, щоб ми просувалися надалі, нам треба по пріоритетності фіксити всю цю діаграмку. Це є метрика. Вона допомагає показувати співвідношення якихось певних показників, які ми потім можемо використати. Дуже просто це зрозуміти, коли, наприклад, у нас є загальна кількість тест-кейсів, наприклад, 100, та? Один завалений. Метрика буде показувати, що завалених тест-кейсів у нас 1 сота. Наприклад, там успішно пройшли там 99. А, ні, наприклад, там 50 ми вже успішно пройшли, і ще 49 у нас взагалі не були виконані. Ось. І ця метрика нам покаже, на якому ми етапі наразі виконання цього тестування, що ми вже половину роботи зробили, та, і нам лишається ще половину доробити. Відповідно, що нам робить метрика? Нам дозволяє, по-перше, побачити візуально те, що відбувається на проєкті, в якомусь окремому аспекті, і дозволяє нам проаналізувати ці дані і зробити якісь висновки. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас 25% блокуючих багів, то нам треба, по-перше, їх пофіксити і кинути всі сили девелоперів саме на блокери. Тобто ми можемо їх зняти, всіх тих, хто заасайнений на нормальний пріоритет, і поставити на блокери. Тоді ми вирішимо ситуацію з 25%, які нам треба пофіксити наразі, і переходимо до іншого. Ось, таким чином, якщо ми будемо дивитися по тест-кейсам, по кількості багів, наприклад, що у нас там відношення критичних до загальної кількості, там 30%, та, то десь хтось з девелоперів, напевно, щось недозрозумів, і треба йому допомогти в тому, щоб він не допускав вже таких критичних багів. Ось. Для чого це треба далі? Ми аналізуємо цю метрику, дивимося, в чому у нас проблема і де нам треба копати надалі. Відповідно, ми шукаємо потім рішення, коли ми вже знайшли причину. Наприклад, там в команді багато тих, хто не розуміє функціонал. Людина функціонал не розуміє, відповідно, вона не може зробити завдання по цьому функціоналу так, як це вимагає, наприклад, бізнес-аналітик або клієнт. Тобто, ну, людина не знає, як воно працює, як вона може зробити нормально. Вона не може це зробити нормально. То якщо ми бачимо, що у нас там більшість критичних багів падає, наприклад, на окрему частину цього функціоналу, то що ми робимо? Ми проводимо тренінг. Ми проводимо тренінг, вчимо людину тому, чого вона не знає або не розуміє. Відповідно, це може нам допомогти вирішити цю ситуацію. І працюємо над помилками. Це я зробила такий приклад, щоб було зрозуміло, наприклад, що ми робимо, для чого ці групи потрібні. Беремо якийсь там гіпотетичний таск 1, таск 2, та? І дивимося, що, наприклад, там по першому таску у нас там один логічний баг, два технічних, три по дизайну. А в другому таску, наприклад, два логічних, відповідно, що ми робимо? Ми ділимо значення, яке відповідає кількості багів по групі, ділимо на загальну кількість багів і множимо на 100 для того, щоб отримати відсотки. Ну і бачимо, що метрика 1 нам позначає 10% логічних, 20 технічних, 10 документації, 30 дизайну.
Так само розраховуємо по другій метриці і бачимо відсоткове значення кожної групи багів по таску. Відповідно, ми можемо одразу зорієнтуватися і проаналізувати, де у нас неправильно. Ось, зразу видно, що дизайн у нас тут займає левову частку. Ось, це жовтенька частинка. Потім іде оранжева частинка технічні. Всі інші розосередились більш-менш порівну, тому, в принципі, нам треба вирішувати саме проблему ту, яка нам породжує або баги по дизайну, або баги технічні. Аналізуємо так само другий таск. Тут, відповідно, одразу видно, що у нас логічні баги займають так само найбільшу частину. Всі інші так само розосереджені більш-менш рівномірно, тому, по-перше, нам треба вирішувати ту причину, яка породжує нам ось цю велику частину. Дивимося одразу по двом таскам і бачимо, що у нас три групи лідують – дизайна, технічні і логічні. Це елементарно все робиться, головне – це підраховувати. Зазвичай дуже тяжко заставити команду щось рахувати. Це треба підготувати, це треба проаналізувати, це треба попросити. Когось попросити дуже, когось попросити не дуже. Помічено, що дівчатка зазвичай більш якось контрольовано підходять до процесу і забивають там дані, наприклад, по кількості багів. Та? Хлопцям-девелоперам нема до того ніякого зазвичай діла, тому, в принципі, ця задача лягає на тестувальників для того, щоб вони змогли якось проаналізувати. Ну, чесно кажучи, це робота вже менеджера, це робота QA для того, щоб проаналізувати, що відбувається в команді, де саме у нас упущення і хто у нас саме слабе звено. Прощайте. Відповідно, ми побачили, та? Що є у нас дизайн, є у нас технічні, є у нас логічні помилки. Що ми робимо з технічними? Ми робимо код-рев'ю. Чим частіше ми його робимо, чим ми краще підходимо до цієї таски, тим ясніше стає для тих ліда, де у конкретного програміста є геп і де треба його підтягнути. Звичайно, інколи це буває не дуже добре, тому що програміст себе відчуває, почуває якимось там подопитним кроліком і не дуже гарно, ну, не дуже себе комфортно почуває, коли його хтось контролює, передивляється, ну, як в школі, та, ми здали зошит, і нам перевіряють, ставлять там двійку. Але це треба зрозуміти, що ми робимо суцільну командну роботу, і якщо комусь потрібна допомога, то ця людина, коли вона підтягується на інший вищий левел, вона підтягує на інший левел всю команду. Тому, ну, тут варто працювати, напевно, над собою і розуміти, що код-рев'ю – це не є перевірка зошита в школі, і ніхто двійку тобі це не покладе, і ніхто не звільнить. А це є шлях для твого персонального росту як девелопера. Відповідно, якщо ми маємо якесь рішення для технічних багів, нам ще треба подумати над логічними і дизайном. То, що я вже казала. Якщо у нас є десь логічний геп, то це значить, що хтось щось недозрозумів. Може недозрозуміти тестувальник. Він неправильно прочитав, там неправильно поспілкувався з BA, або BA не мав часу, не мав пояснити, або BA пояснив так, що тестувальник не дуже зрозумів, а вже соромно питати вдруге. Або інколи буває, що девелопер не зрозумів. А інколи буває, що просто ні у кого нема часу на те, щоб розбиратися і колупатися надалі. Тобто тут треба подивитися ось по конкретним прикладам, де і як ми можемо поглибити наші знання. Тому що чим краще ми знаємо функціонал, тим нам легше потім буде зорієнтуватися в тому, що ми праві. І що це дійсно баг, що це не фіча. І що нам треба його фіксити і фіксити якнайшвидше. А по дизайну зазвичай, ну, я бачила, що практикують парне програмування. Один хтось сидить і показує, другий дивиться. Так, варто, звичайно, для цього підходу брати якихось друзів, які непогано себе розуміють, які можуть пожартувати в процесі, щоб людина там не відчувала себе, знову ж таки, під надзором, щоб вона не відчувала себе підконтрольною. Тому що парне програмування, воно допомагає побачити одразу помилку, побачити її одразу, зрозуміти її одразу, тому що тобі людина може пояснити.
І коли ми комбінуємо наш експіріенс, шаримось тим експіріенсом, тоді нам стає легше зрозуміти все ж таки і знайти якесь оптимальне рішення для того, щоб це вирішити. Ось, ну от відповідно, коли ми маємо вже якісь групи, насамперед, я вам скажу чесно, що це для себе дуже допомагає, коли ти можеш розкласти собі по полицях, що у тебе відбувається на проєкті, і де саме твоя, наприклад, провина в тому, що у тебе там багато багів по дизайну, наприклад. Значить, хтось десь не догледів. Інколи варто бути дуже прискіпливим, щоб там, щоб з тебе жартували, та от мене на колишній роботі пікселем прозвали. За те, що я за пікселі сварилася. Ну, це не тривіальний баг, але це є наша робота, і дивлячись на нашу роботу, клієнт робить якийсь висновок. І коли він робить висновок хороший, це добре для всіх. А коли поганий, то відповідно буде получати не тільки винний, а й менеджери. Тому краще зрозуміти, де твоя провина, де ти щось не дотягуєш, для того, щоб потім це виправити і для себе показувати кращий перформанс. Ось, коли ми маємо якісь групи, ми можемо це зрозуміти самі для себе. Ось, і не тільки команді та щось порадити, не тільки менеджеру дати там привід задуматись, а й побачити для себе, де ми мусимо підтягнутися або підівчитися. Тому що розуміння як функціоналу, так і того, що відбувається на проєкті, воно дуже важливе. Тому що буває таке, що відчуваєш себе, там новачок прийшов, тобі щось пояснюють, та, а ти не розумієш. Просто сидиш і не розумієш. І тоді, відповідно, і таски у тебе завалюються, і купа багів, і девелопер каже, що ти, товариш, так само маєш щось з собою зробити. На цьому, я думаю, що вистачить нам і багів, і груп, і рішень, і так само метрик. Тому, якщо у вас є питання, будь ласка. Порядах, у пріоритетність порядах. Добрий день, дякую за доповідь. Таке питання. Ви збирали метрики, як ви говорили, для себе, чи для якогось порівнювали проекти, чи ще якимось чином їх узагальнювали? І на додачу до цього наступне питання. На перший погляд для мене виглядає, що збирати метрики просто по багам не до кінця хороша ідея. Чи ви думали, чи пробували зважені? Тобто різні баги важать по-різному, і десяток баг по UI, який фіксається за 5 хвилин. півгодини, воно набагато легше, ніж одна якась архітектурна помилка, яка це рушить. Дуже дякую. Звичайно, тут, ну, по-перше, метрики особисто для себе інтуїтивно я почала ще збирати, коли працювала на першій роботі. Тоді я просто ще не розуміла, що є, що таке поняття є метрика і що можна щось підраховувати. А коли ми вже стикнулися з тим, що дійсно у нас була проблема з ефективністю праці, та, ми почали зважувати. Та, ми почали ділити не тільки баги, кількість багів, там, кількість тест-кейсів завалених, незавалених. Так само ми дивилися на час. На час, який у нас не тільки для фіксання, а й для тестування. Оскільки буває таке, що програміст пофіксав та один раз за 10 хвилин, а нам, тестувальникам, доводиться переперевірити там IE, Firefox, кілька версій Opera, Chrome, і це так само займає далеко не 10 хвилин. Тобто тут треба дивитися на те, яка у тебе мета для того, що ти збираєш метрику. Якщо тобі треба проаналізувати там ефективність затраченого часу, то ми будемо аналізувати час. Якщо треба проаналізувати кількісні показники по багам, ми будемо рахувати баги. Є метрики дуже цікаві, наприклад, вони аналізують готовність команди до нового. Тобто, наскільки, наприклад, скільки часу займає у команди на розуміння введення чогось нового до загального часу, наприклад, на таску, так? От ти 20 годин потратив на те, щоб проаналізувати якийсь CR, та? От тобі повернули доробку, ти аналізуєш цю доробку 20 годин, вся доробка там 100 годин була. Тобто ти вже одну п'яту частину, 20% ти витратив на те, щоб просто зрозуміти ось цю новизну. Та? Тобто гнучкість, сама гнучкість команди всього 20%. Чому?
Або BI погано розписав, і нам настільки це не зрозуміло, або дійсно дуже складна таска. І тут ми бачимо одразу, якщо ми аналізуємо цей високий відсоток, та ми одразу бачимо, де є причина цього показника. Або BI винуватий, або ми не знаємо функціонал, або складна технічна доробка, і вона там має оплачуватись, наприклад, більше. Зазвичай цим займаються знову ж таки менеджери, вони мають це аналізувати, узгоджувати і так само з клієнтом. Тому показник 20% він може бути навіть дуже крутий, оскільки якщо дуже складна доробка, вона може займати, наприклад, гнучкість тих самих 100%. А ви замість 100, наприклад, вже маєте 20, то це взагалі суперський показник. Все залежить від того, наскільки ця метрика applicable для тої таски, для того завдання, для того рішення, для якого ми його шукаємо. Тому тут варто знову ж таки той індивідуальний підхід шукати. Ось так. Так. А, у мене таке питання. Ви говорили там про один з видів багів порушення цілісності зв'язків, да, всередині програми. Цілісності чого? А, зв'язків, так. Цілісності зв'язків, да, я не пам'ятаю дослівно, як ви описали його. А, у мене таке питання. За ваш 6-річний досвід, розкажіть про якісь цікаві приклади, як ви відловлювали ці баги, порушення цілісності зв'язків всередині програм, да, і які програми ви використовували, щоб їх відлавлювати? Ну, найяскравіший, напевно, приклад такий, так, щоб легко було зрозуміти, це, наприклад, якоїсь бази даних. Та? У нас є, наприклад, табличка там відвідувачів. Та? До відвідувачів є табличка з деталями відвідувачів. Та? У якогось відвідувача має бути ключик, ID якийсь, унікальний ключик, який ідентифікує саме конкретно цю персону. І завдяки цьому ключику у нас будуть єднатися табличка відвідувачів і табличка їхніх деталей. Якщо ми неправильно проставляємо ключ, з'єднуємо, наприклад, ключ деталей та не до ключа самого відвідувача, а, наприклад, до ключа якоїсь адреси, там ще чогось, ми одразу бачимо, що наші деталі звертаються не до людини, а до якогось іншого предмету, який не має до нього відношення. Це дуже витко на таких програм, на такому програмному забезпеченні, яке аналізує багато дуже даних. Там дуже легко помилитися і проставити неправильні зв'язки. Є такі OLAP-куби, які дозволяють аналізувати, наприклад, дані в декількох вимірах. Наприклад, ми можемо аналізувати продажі та не тільки за дату, а по магазину, грубо кажучи, по декаді. Не тільки по магазину, ми можемо по відділу по магазину дивитися ці дані. І якщо ми, наприклад, продажі неправильно зачепимо або на географію, або на ключик того магазину. Все, всі зв'язки порушуються одразу, і ми маємо неправильне відображення тих даних. Так само це може відбуватись на UI, коли ми поставили, я ж кажу, кнопці, інший функціонал. Як Кнопка. ви відплавлюєте це? Так, кнопка може показувати там функцію, наприклад, що вона там відкриває якийсь поп-ап, а вона не відкриває поп-ап, вона перекидає, наприклад, на інше меню. Тобто, це дуже цікаві от ці баги, їх дуже рідко можна зустріти. От на моєму прикладі дуже їх рідко було, це буквально може одиниці. Найбільше їх кількість зустрічалася, от коли ми вже працювали з базами даних, з великим об'ємом даних, і коли хлопці могли просто помилитись, і у випадайці виправдане не той ключик, який мав би бути. Воно працює, воно все правильно відображається, нібито, та? Наприклад, може бути вимір географії для точки, для магазину, та? А може бути вимір географії, там, де живе людина. І ти просто географію переклікуєш, ну не на ту географію чіпляєш. І все, і у тебе баг. У тебе неправильно відображаються дані. Ось такого типу. Треба дивитися. Треба дивитися. В UI в UI це легко. Прикладів. Будь ласка, я не питаю за все. Так, в UI це легко, тому що ти одразу бачиш, та? Тебе перекинуло на меню там мого кабінету, ти одразу можеш зрозуміти, що просто у тебе замість функції, яка відкриває поп-ап, функція, яка перекидає на мій кабінет. Це якщо у вас просто креш, да? З браузера. Там object instance not set to на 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 Ну, на. так, це цікаво. Тобто, да. Це хіба що, ну я не знаю, якщо ви можете достукатись до коду, тоді тільки подивитися код. Бо в Ну, базі даних це легко. Ти можеш подивитися, які зв'язки в таблицях,
через Microsoft SQL Server. Там легенько. Ти відкриваєш, ти не питаєш девелопера. А в UI ти зазвичай ми не маємо доступу до того коду внутрішнього, який написаний там всередині. Якщо маємо, то краще проаналізувати код. Я зрозумів. Тобто ви не копали в даному напрямку, я так зрозумів. Ми копали по коду. Тільки так. Ну просто не блекбоксом, щоб копали не по коду, да, треба знати, хто винуватий в коді. Ні. Да? Є сервер, ще ж є юзерська частина. Ні, тут блекбокс тестінг практично не допомагає. Добре, зрозумів, дякую.